як і годиться в нашім краю, чекають всі святого Миколая. А він іде від хати і до хати, щоб встигнути усіх обдарувати. Я цілий рік блукаю між світами, і мене чекають з добрими дивами. Я ніс цей вогонь через гори і доли, і хотів би, щоб він не погаснув ніколи. Тож я урочисто свічу запалю і головам її передаю. А ви, панове голови, до ялинки підійдіть і святкові вогники на ній засвітіть. А ми всі разом дружно гукнемо. Один, два, три, ялинонько, горіть!